Нема такого мінералу на всій планеті, не знайшлось, в яким би щось не умирало і не народжувалось щось. Ці рядки нещодавно з'явилися на стіні трансформаторної будки, що на території академмістечка Дніпровської політехніки. Проєкт «Слово на стіні» поповнився ще одним віршем. Нагадаю, ідея проєкту полягає у тому, щоб познайомити містян із творчістю земляків. Уже 10 фасадів у Дніпрі, Кам'янському, Покровську і Павлограді прикрашені висловлюваннями українських поетів та письменників. Цього разу автор поетичних рядків Віктор Корж. Уродженець Кіровоградщини, майже все життя мешкав у Дніпрі на вулиці Вернацького. Поет і літературознавець, став випускником, а потім і викладачем Дніпровського національного університету. Протягом життя Віктор Корж опублікував 11 творчих добірок. Сподобалась фраза, тому що вона про те, що душа є навіть у камінні, є у кожної речі. Сподобалося ще й те, що це стосується гірничого університету, який тепер вже Дніпровська політехніка, але все ж таки тут є спеціальності, пов'язані з геологією, з камінням, тому у нас отак все склалося разом. Плани є, зараз ще малюємо в українському подвір'ї, це при єпархії Української церкви.